Всім привіт, ви на каналі Льова Львів, і сьогодні в огляді дві посилки з Китаю. Замовляв я їх з Banggood і з AliExpress. Це є пауербанк від фірми Xiaomi на 10 000 мА і чохол до нього. Я вже його розпакував, зробив коротенькі тести, хочу з вами ними поділитися. Ось такий коробці він поставляється. Це є оригінальна версія. Як можна провірити її на оригінальність? Це є, ось тут затираємо захисне покриття, і даний код вводимо на сайті, ссылку на сайт залишу в описі, і відповідно там відображається, що даний, ну тут по суті якраз є цей сайт, і ми бачимо, що це підробка чи оригінал. Даний пристрій це є оригінальний. Коробка на оригіналі повинна бути заклеєна з однієї сторони, з другої тільки відкриватися. Не оригінали переважно відкриваються з двох сторін. Ось так він складений. В комплектації інструкція, кабель і сам пауербанк. Ну, тут я його вже тестував. Тут, як бачимо, зверху є захисне покриття, яке перед використанням здираємо, і по суті воно вже залишається непотрібним. Знизу, як бачимо, вся інформація про даний пауербанк. Також на неоригінальних тут можливі надписи грубим шрифтом, або ж якісь інші, інша інформація. Тут, по суті, все відображається дійсно, як повинно бути. Лампочки на оригіналі є з дуже дрібними отворами. На неоригінальних пауербанках тут отвори дуже грубі є. На логотипі, верніше, на кабелі логотипу Xiaomi в даному пристрої немає. В неоригінальних пристроях тут переважно ставлять логотип Xiaomi. І так, даний пристрій є на 10 000 мА. Ось тут вся інформація, яка відображається про нього. Суть в тому, що 10 000 мА це мається на увазі при напрузі 3,6 вольта. Відповідно, при напрузі 2,1, яку він видає, ми можемо отримати з даного пауербанку. Ось тут ми бачимо 6250 мА при напрузі 5,1 вольта і 1 ампері. Внизу бачимо, Xiaomi показують, який тут коефіцієнт ККД, коефіцієнт корисної дії, який, ну, витрачається ще на заряд. На заряд самого пристрою, відповідно, тому і втрачається енергія. Тут відображається інформація, що заряд відбувається при напрузі 5,0 вольта, при 2 амперах. І зарядка пристроїв даним пристроєм при 5,1 вольта і 2,1 ампера. Сам пристрій досить приємний на дотик, виготовлений. Тут всередині, наскільки я знаю, три банки типу 18650 знаходяться. Покрито це все алюмінієм, досить приємний на дотик, при зарядці-розрядці не нагрівається. Хоча є невеличкий мінус, що він царапається. Ну, для того я і взяв якраз ось цей чохол для нього. Заряджав я повністю його на 100%. Це є орієнтовно 7,5-8 годин. Ось такі дані в мене вийшлося. При заряді я запхав в нього 8551 мА. І при розряді отримав з нього 6233, що є досить вірним, відповідно, з тим, що показують Xiaomi.
так як я спочатку і говорив, 6250 мА. І так, довжина даного пристрою 9 см, ширина приблизно біля 6 см і товщина 2,2 см. Ну, самим пристроєм я вже користуюся другий тиждень, досить ним задоволений, ну, в дорогу якраз в сам раз, дуже зручний, порівняно з іншими є дуже багато моделей в Xiaomi, але цей є самий компактний і такий самий зручний, який би я рекомендував всім. Для даного пристрою, даним пристроєм ще можна використовувати ось з такими лампами. Ось так. Або ж з такими вентиляторами в дорозі, або ж в якомусь гарячому приміщенні. Можна включити і ось таким чином користуватися. Тести я проводив ось таким тестером і такою нагрузкою. При навантаженні 1 ампер. З 4,98 вольта. При навантаженні 2 ампера. Також все зберігається, нічого не падає. Напруга. Все в порядку. На даному пристрої є вхід мікро-USB, це для зарядки самого павербанка, і USB-вихід, це для зарядки зовнішніх пристроїв телефонів, і також він дозволяє заряджати планшети, ну і тому подібні пристрої. Тут знаходяться 4 лампочки, які відображають заряд самого павербанка. Кожна лампочка відповідно відповідає 25%. Ссылку на даний пристрій я залишу в описі, кому цікаво, замовляйте. І друга посилка, це є чохол на даний Powerbank, взяв я чорного кольору, тут як бачимо є логотип Xiaomi. Я ще раз нагадаю, що в даному корпусі зауважень немає, але царапини видно, якщо його носити в сумці з іншими речами, і відповідно краще взяти ось такий чохол. Чохол находить туго, так що в суті злізати він не повинен. О, супер, є якраз запас, тобто ніде нічого задиратися не буде. Покрив повністю зверху і знизу повністю всю поверхню павербанка. Також я залишу ссылку на даний товар в описі. Замовляйте, для кого відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!